Сумський міський голова Олександр Лисенко разом з військовими зустрівся зі столичними медійниками. Говорили про ситуацію при кордоні, роботу добровольчих формувань територіальної оборони і взагалі, як було громаді першими зіткнутися з ворогом. Перші дні були найважчі і найнезрозуміліші. На третій день вже всі зрозуміли, що виїжджати вже точно ніхто не виїде, бо це неможливо, що вони вже там поруч, вже телебаченням подивилися, що зрозуміло заяви всі президента і всі вже новини, всі ми тоді вже більш-менш почали вже так от всі в місті, в оточенні і працюємо. В магазинах буквально там за тиждень дуже мало було продуктів, потім трошки почали виїжджати, шляхи шукати, де виїжджати, де в селах брати продукти, там ліки були проблеми, черги, в банках одразу були проблеми, це треба було все пояснювати людям, ну якось виходили в ефір, пояснювали. Цікавить столичних медійниць робота ДФТГ. І чи залишиться в них потреба у мирний час? Відповідь військових і очільника Сумської громади однозначна. Я рахую, що це дуже важливо, беручи до уваги, що у нас такий сусід. І наша, допустимо, область, ну, для мене, допустимо, як приклад, це праця ізраїльтян, які, допустимо, мирний час, це ті ж самі бізнесмени, все остальне, але є команда, він зі зброєю становиться в лави і захищає свою країну. Ні. Також да, скандинавські країни. Тобто прикладів дуже багато, у нас то повинна бути своя модель, і вона базуватись, потрібно брати щось закордонне, але у нас наработки є свої, і якщо, допустимо, у нас час поряд з нами, допустимо, не тільки ж військові, у нас і бізнесмени, і студенти, і всі інші. Тобто закінчиться війна, вони стануть за свою роботу, але підготовка повинна бути постійна. І не так, як було до 19-го, там, ще з 19-го року до 22-го, коли як на формально на бумагі були ці організації, але вона не спрацювала. Чому-то, якщо б у нас працювало, то, мабуть, не потрібно було б, і ми їм не потрібні були. Тому що там були командири, там були структурні підрозділи, все інше було вже зроблено. Але воно чому-то не спрацювало. Ми повинні працювати. І хто буде працювати? Ну, не одні жінки будуть працювати, так? Тому є чоловіки, такі професії, які не можна, які бронюються, які не можна призивати. І цих чоловіків багато в нашому місті. Але вони готові взяти зброю. І у нас єдина проблема, щоб ви розуміли, ми можемо все. Наші місцеві програми, і після війни ми будемо, і муніципальна варта. Ми, буде нормальний закон, ми будемо під нього працювати. У нас єдина проблема – це відношення людини і зброї. Ми не можможемо… Це глобальна проблема. Щоб ви розуміли, там сьогодні озброєння, яке ви будете приїжджати, там подивитися, деяке озброєння, це половина озброєння – це у ворога забране, а половина озброєння – Більша частина, те, що видали Збройні сили територіальної оборони. От і частина є така, яка легалізована і у ворога забрана, і у нас залишилася. Тому що танки, БТРи, БМП все було, все віддали. Це віддали, да? От кожного підрозділу у них були танки, серйозні Т-80 були там, там були БТРи, була хороша артилерія. От. Ну, може, десь хтось щось, звісно, щось десь там якийсь в лісі приховав. Не ховали нічого. Якщо брати, допустимо, наш підрозділ, ми підрахували, що, допустимо, тільки нашим батальйонам держави видано зброї на 20 мільйонів доларів. Це і 2С-19, і БРЕМ, і все інше. Це дійсно та техніка, яка була у них, не остання техніка була, і випуск був 21 рік, 20-й, 19-й рік. Тобто вони там пробіг був по моточасам 400-500 часів мотопробігу. Тобто вони нові були, нова зброя. Нам не можна без ДФТГ. Тому що ну, ДРГ 2-3 рази, ну, там, позавчора, на минулому тижні я там поїхав на Медведь, це позиція ближча до кордону, 3 ДРГ зайшло, виходу назад нема. Кому шукати? Нам. Ставимо камери в лісі, закуповуємо все обладнання. Всі працюють, і виїжджають, шукають. Якби то тут знаходимо. Да, в майбутньому я думаю, що от у нас 4 сектора, як є, це не секретом, да? Ну,
Я думаю, ми їх збережемо, єдине, що можливо в меншій кількості, але ті люди, які повинні, ну, то в кількості може залишатися, єдине, що це буде, може фінансування буде трошки по-іншому, менша кількість людей буде на фінансуванні, але сьогодні, якщо ми з вами скажемо, чи є резерв? От резерв – це ті люди, які не отримують ніякого фінансування, але готові прийти, щоб тільки на них була зброя. В прикордонних областях повинні бути резервісти і обов'язково на такому, на як ізраїльський, там шведський, інші варіанти. Резервісти повинні бути. Служба в резерві, вони повинні бути 2 рази на рік, відповідне навчання з тренуваннями, ну, я маю на увазі, як польові збори. Що стосується дезінформації від ворога, пан міський голова говорить, сумчани навчені довіряти офіційній інформації. І, в принципі, не велися на якусь маячню, хоча прикрі моменти з зеленими коридорами у перші місяці війни таки були. У нас був зелений коридор 8 числа. І була тоді російська пропаганда зробила, дала інформацію, що є зелений коридор в ту сторону, в сторону Юденківки. І вони тоді біля нашого собору на Ільїнській, вони поставили 3 автобуси, такі 100-місні, такі великі автобуси здоровенні. Хто поставив тебе? А привізників десь отак от, це ж служба, ми тоді сказали, служба, тобто сказали, дали інформацію, і там стояли 3 автобуси, і десь біля 40-50 людей там сиділо навіть в автобусах. В ту сторону їхати. А людей інформували? Да? На суджу. А людей інформували, це люди дійсно просто були дезінформовані? Ну, це через московський патріархат. Понятно, що їм пояснили, що автобуси туди не їдуть, і ввечері Канашенков розказує. Канашенков доповідає, що мер міста Суми Лисенко, це з ударенням російською шпарить, сказав, що будуть розстрілювати тих людей, хто виїжджає в сторону Росії зеленими коридорами. От, я теж так думаю, так. Ну, тобто вони вже це діло. 35 кілометрів до ворожого кордону – сусідство не з приємних, але сумська територіальна громада, попри постійну небезпеку, завдяки військовим і ДФТГ, яких підтримує Сумська міська рада, має надійний захист.